Ще не так давно, аби оформити субсидію, громадянам доводилося пройти чи не всі кола пекла, здолати бюрократичні бар'єри, виставити багатометрові черги в різних інстанціях і наостанок, якщо, звісно, пощастить, чекати майже чверть року на схвалення. Допомогу від держави доводилося практично виривати із рук чиновників. Дивна річ – людська психологія. Саме тоді, коли знижки на комуналки було здобути найважче, люди масово намагалися їх отримати. Тепер же, коли це зробити, як за хлібом сходити, ніхто чомусь не поспішає брати своє законне. Можу сказати, що отримати субсидію дуже просто. Просто звернутися в управління праці, написати заяву і декларацію, і більше нічого не потрібно. Заява, декларація пишеться на підставі паспорта, ідентифікаційного кода, не тільки заявника, а й всіх, хто там зареєстрований за адресою. Більше нічого не потрібно. Все інше за вас зробить управління. Перевірить загальні площі, склад сім'ї і навіть якими приладами користується родина, що подала на субсидію. Та заради справедливості варто відзначити, що разом із спрощенням процедури отримати субсидію зменшився і сам розмір допомоги. В першу чергу це стосується лімітів на газ. Коефіцієнт зменшився. І ми, якщо у минулому році ми дали сім'ї 220 кубиків на місяць, то цьому році ми дали 180. І стало набагато більше скарг. Тим більше, що зима в цьому році була більш люта, ніж в минулому, і люди споживають більше газу. Ті, хто вже користується субсидіями, задоволені. Та й це й не дивно. Компенсації від держави дозволяють суттєво зменшити тиск на сімейний бюджет. Ну, 15% від моєї пенсії, і все. А остальне все покриває субсидія. Так що це... А скільки років ви вже користуєтесь субсидією? А столько, сколько она существует. Много. Ми ще тільки один місяць користуємося. Ну, зрозуміло, що допомагає. Складно було взагалі збирати документи, що порадити нашим? Ні, не складно було на субсидію. Що там, заповнити розрахунковий рахунок, ту декларацію, то не складно. До того ж, чекати на призначення субсидій доведеться недовго. Це стало можливим завдяки осучасненню соціальних баз даних. У нас дійсно були рік тому назад затримки. Це пов'язано з тим, що ми переходили на державну субсидійну програму, яка автоматично здійснює розрахунки. І на сьогодні ми вже дійсно вийшли на показник місяць в місяць. Тобто, якщо людина до нас звернеться в січні місяці, вона впродовж січня вже має цю субсидію. Немає 2-3 місячних зволікань із субсидії. Та як стверджують експерти, така ситуація довго не протримається. Держава незабаром значно ускладнить процедуру отримання субсидій. В першу чергу це стосується фізичних осіб. Наприклад, якщо сьогодні в родині є непрацююча, але працездатна людина, до загальної дохідної частини цієї сім'ї додається лише одна мінімальна зарплата. В майбутньому цей показник можуть значно підвищити. Тож не зволікайте із оформленням субсидій.